І він каже: «Свєте, ну з'їзди, каже, купи мені, каже, щось мені так хочеться, як перед смертю». Я кажу: «Та йди ти, що це таке ти мені говориш?» Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камерне працюю. Це продовження інтерв'ю з Світланою Білоножко, народною артисткою України, неймовірною виконавицею. Любити Україну одна вона у нас, яка все своє життя прославляла українську пісню. Прости нас, Господи, дітей свої. Поговоримо ми сьогодні також про вашого чоловіка, як я обіцяв. Якими були останні слова пана Віталія? Що він казав? Можливо, про заповіт ви говорили? Ми говорили про заповіт. Навіть ми не думали, що так може статись. Я навіть не знаю, це дуже страшно, коли ти не готовий до такої трагедії. Не говорили. Я єдине, що пам'ятаю, що ввечері щось я так підійшла до нього, він так лежав. Ми поцілувалися. Ну, де просто я не знаю навіть, якось так. Я не знаю, що мене повело, що я раптом. Але і він з такою теплотою, з якоюсь такою любов'ю. Це єдине, що було. І я говорю: «Я пішла». Він каже: «Добре, йди. Пташок, погодуймо їх», він завжди мені говорив. «Не забудь, будь ласка, тебе ж павліни чекають». А павліни, між іншим, коли таке сталося, вони не бачать його. Знаєте, вони нічого не їли. Здавалось би, знаєте, кажуть. Відчувають. Вони зупинились і так дивляться. Це ж така розумна птаха. І вони так зупинились, я їм даю, а вони нічого не їдять. Вони розвертаються і йдуть собі. Господи, собаки, з якими він так любив, 2 чи 3 дні взагалі не підходять до їди. А кажуть там мозок куриний. Ага, а хай будуть ще такий мозок у людей деяких, як у цих птах, які так розуміють гори. Бо уявіть собі, весь двір зупинився. В акваріумі рибки його, великі коропакоя, нічого не їдять. Вони забились вниз і просто не піднімаються наверх. Його нема. Коли він проходить поруч, вони зразу так піднімаються і зразу б'ються так в скло. Вони бачать його, і він їм дає поїсти. І тут все зупинилось буквально. Для всіх, для всього. Тваринки дуже відчувають. Тим паче, так як ніжно він ставився так до своїх пташок і інших тварин. Запитаю ще, у Фейсбуці пан Віталій написав декілька дописів за декілька днів до його смерті. От 6 січня він опублікував пісню про матір, так? «Дорога до мами». Які слова скажу тобі, я рідна. Хороша пісня дуже, так. Так, от я думаю, можливо, він навіть щось перечував. Як прилечу до тебе історію. Ну, навіть не знаю, він просто на Новий рік. Я все приготувала, як завжди, у мене все готово. А не було червоної ікри, він її щось дуже любив. І він каже: «Свєте, ну з'їзди, каже, купи мені», каже, «щось мені так хочеться, як перед смертю». Я кажу: «Та йди ти, що це таке ти мені говориш?» Оце мені. Я поїхала тут у нас недалечко сільпо, купила я йому повну банку тої ікри червоної. І він просто поставив біля себе і почав їсти. А я не люблю червону. Ну, чогось я її ніяк. А Віталік він обожнює, вона йому йшла дуже добре. І він просто її з'їв, я йому ще так зробила, кажу: «Будь ласка, все, їж». І він з'їв, каже: «Ух, як добре». А це така фраза, каже: «Ну так хочеться, що…» І це 31-го, вже 8-ма вечора, а він мені каже: «Ти можеш з'їздити». Ну, я кажу: «Зараз організую». Я попросила людей, ми з'їздили недалечко, і я купила. Думаю, що ж за прохання таке цікаве. Оце єдине. А так ми навіть, ще так я кажу: «Ну, Віталік, ти вже як скажеш, так скажеш. Не треба через декілька годин Новий рік, а ти отак мене лякаєш. Ти що, не можна так». Ну, він замовкся, але я виконала його прохання, а про інше ми навіть нас в голові воно не лежало, що щось може подібне трапитися. І це було прийшли до нього в лікарню, йому він любить, щоб його так, знаєте,
вже б обличчями витерли. Я завжди його кажу: Віталік, це тобі це треба протирати, цей крем треба класти, ти красивий чоловік, за собою треба дивитися, як і жінка, а як же обов'язково треба, тоді воно тобі дуже довго буде служити. Ось, і ми так йому все зробили з сином, і поїхали. Він каже: ну все, нагодуйте моїх пташенят. Кажу: добре, добре, Віталій, поцілувалися, і все, так. І вранці така страшна звістка. Так, це було потрясінням для всіх, але всі також колеги прийшли і вшанували пам'ять великого артиста, колеги. Зокрема, на прощання прийшли Павло Зібров, Іво Васильович Бобулбу, Алла Кудлай, Тарас Петрененко, Ауріка Ротару, Оксана Білозір, Юрко Юрченко. Ви товаришували, мабуть, зі всім шоу-бізнесом. Надія Шестак з своїм чоловіком Василем Крутовим. Так, так, так. Кого ще я не назвав, можливо, назвіть, будь ласка. Так, так зараз і не згадаю. Влад з молодих, Влад, забула прізвище. Влад Дарвін. Влад так. Дарвін, який він чудовий, він теж прийшов. Дуже багато ще було молоді, я не пам'ятаю просто по прізвищу. Але ось ці колеги, які ми зараз говоримо, про яких ми дуже часто разом працювали, ми стільки об'їздили. Це наші настільки друзі, от такі теплі колеги, справжні співаки, справжні професіонали. Знаєте, ну за ними ну просто ми завжди часто зустрічалися. Вони приїздили до нас в будинок наш. І ми дуже їх любимо, і Віталік завжди спілкувався, і дзвонив їм, і підтримував, і разом пісні складали, і ну вони прекрасні наші. Розкажіть якусь теплу історію, можливо, про Павла Зіброва, Іву Бобула, Тараса Петрененка, з ким найбільше товаришував? Ви знаєте, воно якось все проходило періодами. Uh-huh. Свого часу я ще працювала дикторкою на телебаченні. А Віталік їздив дуже багато з Аллою Кудлай. Вони разом працювали на Держтелерадіо України. Солістами вони називалися. І вони дуже часто їздили на концерти. Це було прекрасно. Ви знаєте, вони настільки дружно, настільки вони доповнювали одне одного. Один піввідділення співає, Алочка, інше відділення співають. Ну, потім разом вони могли заспівати: «Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки». Молодці. Також один період з Надією Шестак ми їздили дуже багато. З Тарасом Петрененком свій шлях ми проходили теж. Одним словом, а потім ми робили концерти нашого фестивалю «Мелодія двох сердець». Ми їздили по всій Україні. Там до забутих мрій, сумна мелодія. Ми брали автобус такий комфортабельний, і туди артисти, ми з багатьма їздили, ми багатьох запрошували, тому що в нас було ну комфортно, завжди говорили артисти, ну так, як у Білоножок все організовано, так ніде, мабуть, немає. І ми цим пишали, звичайно. Так до забутих мрій, чужа мелодія. Артист, він дуже, йому треба догодити трішки. От був, наприклад, Анатолій Литвинов такий, його вже царство небесне немає. Він настільки був капризний чоловік, він і то йому не так, і це не так. І тільки мій син старший Георгій, який був директором, він йому догоджав усьому. Бо батько вчив: синок, артисту треба догоджати. Вони бувають такі, не дуже себе почувають, або щось йому не так. То ти прийди і запитай, тим паче старше покоління, треба йому догодити. І він був такий задоволений, каже: так, як мене Георгій розуміє, ніхто мене не розуміє. Але ж як виходив на сцену, то це ж король естради, це ж важко навіть уявити, як це він міг, так, як Анатолій Литвинов говорив, так мало хто говорив. Це великий артист був. Доки кум до лазарету мене віз, стали мокрими штани мої від сліз. Бо дорога до райцентру в нас така, мов чорти на ній гатили гопака. Тому артисту іздавна ще казали: треба служити. Так, в деякій мірі треба служити. Бо вони, знаєте, в них тонка організація у кожного артиста. Тим паче у талановитого артиста. Вони не такі, як всі прості люди. І тому догодити їм в одне задоволення. Правда.
Дякую. Ще скажіть, з якими композиторами найбільше співпрацював пан Віталій і ви, пані Світлано? Так. Ну, в першу чергу, це Олександр Злотник. Багато пісень у Віталія і у нас разом. Потім Олександр Тищенко, потім Бакуменко. Бакуменко такий молодий, він записав йому це, вони разом написали пісню «Я люблю тебе, життя». Я люблю тебе, життя. Як вони її писали? Писали по фразі, по слову, музику, оранжування. Настільки вони разом співпрацювали і спорили, і все. Але вийшов твір. За батьків і за кохану. Який заслуговує на таку увагу багатьох слухачів і глядачів. Потім є пісні ще Нікола у нього, є пісні Остап Гавриш, який ж він, а яблука падали, Остапчик. Яблука падали в наші сліди. Я кладу тобі вінець, ну одним словом, незабутня любов. Ну, так. Багато пісень, це ті перші. Половина саду квітне, да. Також була. А половина саду квітне – це Олександр Морозов. Ми дуже з ним дружили. Половина саду квітне, половина в'яне. Він приїздив, він сам, із, здається, з Хмельницької області, Олександр Морозов, якщо я не помиляюсь. Так. І він дуже часто бував на Україні. Він з Андрюшею Демиденко робили сольні концерти в Палаці Україна. Угу. І він завжди виходив, співав свої «Хрустальні цепі». А потім ми з Віталіком підхопили цю пісню. Як ми дружили? Ви знаєте, я не знаю, як зараз молодь чи дружить між собою, але в нас такі були раніше тісні стосунки. Ми були як брати і сестри. Ви розумієте, не було якоїсь ні заздрості, нічогісінько не було. Ми тільки дивилися, в кого краще, і хотілося ще краще зробити. Як так. Це важливо? Як це важливо, коли тебе жаба не душить? Ну, в нас взагалі ні в кого немає такого. Ну, це дуже добре, і я бачу, така плеяда світичів української пісні, вони прийшли, вшанували. Також співчуття передали від родини Софії Ротару, так? Аоріка Ротару була. Ви теж починали разом колись? Сонію Ротару ні, вона раніше починала. Софія Михайлівна раніше набагато, вона вже була зіркою. Ось, а потім Віталік, а потім з'явилась пісня, як казали тоді, на двох, щоб ти щасливою була. Щоб ти щасливою була. Написав Крищенко вірші, вони нам так сподобались. Віталік каже, Свята, ну що ти в театрі оперети там десь, давай попробуємо. Ми попробували, просто зробили відеоряд. І як пішли мішки листів схвальних, ми навіть не то, що не чекали, ми навіть думали, та так зробимо, хай воно собі буде. Але ж стільки було потім подяк за те, що ми, а ми такі були молодесенькі, ми такі були хороші, щоб ти щасливою була. Ми такі юні і красиві. Ну, мабуть, не сподобатися не може. І так пішло, поїхав. Так, і ще хочу зазначити, в Вікіпедії написано, що Віталій Білоножко дав 49 концертів в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Як ці виступи вплинули на здоров'я артиста? Я думаю, не дуже добре вплинули, але ж якось так все це ховали і так не розказували, настільки це небезпечно. Ми ж потім, коли вже дізнавалися, як помирають люди, як помирають молодь, як вони помирають просто в лікарнях. Але ж це ховали від ока, від ушей, від всього. Нам нічого не говорили. Я пам'ятаю, в цей день ввечері працювала, називається, на програмі, об'явки робила. Я зустрічаю Миколу Федоровича Ахмакевича, і він мені говорить, Світлано, ти жива? Я кажу, Микола Федорович, так, звичайно, зараз йду на програму, готуюсь. Іду в студію.
І все. І він каже, ну, я пішов багато-багато справ, такий дуже заклопотаний. Але ж в день ми були на площі, ми брали вживу інтерв'ю, діти, малесенькі дітки танцювали в пачечках, танцювали, і ніхто навіть гадки не мали, що це настільки, настільки небезпечно, що це загрожує життю і дорослим, і малим. Але так ховали від нас це все. Але ж все рівно не заховаєш голку в стозі сіна, не заховаєш, знаєте. Все рівно вона вилізе десь. І тоді, так, коли ми дізнали цю трагедію, Віталія взагалі в Києві не було. Він був на гастролях тоді Чехословакія. Він, так, не було його в місті. Я не знала, тоді ж дітей просто кидали в вагон. І знімали з себе жінки золото, персти, все-все-все віддавали тим людям. Довезіть тільки до такої станції, а там їх заберуть. Бо це було, розпач дуже великий був. Ну, але це було, так. Так, і дякую. Тому я думаю, що на здоров'я. Звичайно, Віталік був, він молодий, він був здоровий, він був кріпкий. Єдине, що він приїздив звідти, і ця одежа ми не спалювали. Я не знала, що треба було спалювати. А в нас діти малесенькі зовсім були, зовсім. І це все десь воно якось трошки повідкладалось, бо ми відчуваємо так по здоров'ю. Розумієте, потім уже з роками. І так же і Віталік, звичайно, він, воно не видно було спочатку, але пізніше воно давало про себе знати. Так. Потрібно бути обережним, але я думаю, така, знаєте, ознака, що все приховували від звичайного народу, від людей. Так. Це було в Радянському Союзі. Так. І цю тему я обрав, аби ми з вами трошки більше поспілкувалися в наступному етері, яким було життя в Радянському Союзі і як це впливало на вашу творчість. Мені буде цікаво, і думаю, глядачам також, пригадати це. А закінчити цей етер хочу піснею «Молитва». І дай нам щастя. Ця пісня дуже потужна, декілька слів про неї. І чи почуємо ми знову фестиваль «Мелодія двох сердець»? А пісню «Молитва» написав Олександр Тищенко. Я на колінах відмолю за всіх. Він нам запропонував буквально перед виходом фестивалю, який був останній, здається, в 18-му році. І ми швиденько її взяли, тому що, ну, така вона потужна, дійсно. Така впливає вона дуже швидко на людей, і всі розуміють трагедію, те, що відбувається, що гине молодь, гине генофонд кращий нашої України. А про «Мелодію двох сердець»? Ой, ну, я не можу. Я буду все робити з нашими синами і з нашими друзями. Ми будемо все робити, щоб це відбулося. Треба зробити так, щоб такої мелодії, щоб вона зазвучала дуже далеко і дуже потужно. Думаю, що нам вдасться це зробити. Ми будемо намагатись. Ми вже от сьогодні, наприклад, будемо роздивлятися пісні Віталія, кому ми могли б запропонувати артиста, бо будуть і пісні його виконувати інші артисти. Чудово. Ми будемо робити, це головне мені, щоб були потужні режисер, сценарист, щоб все, ну, все було, щоб на вищому рівні. Тому що контент, який буде на сцені, це дуже важливо. Це ми вміємо, це ми знаємо, як є у нас професіонали, які цим займаються, які це роблять. Так що я буду старатись. Хочу, щоб це було на 11 червня. Це Віталіка день народження. Хочеться нам встигнути, все осягнути, якщо нам не завадить війна, яка зараз в нашій країні. Я сподіваюся, що це таки відбудеться, адже Російська Федерація хоче знищити все українське, як вона знищувала це десятиліттями, століттями навіть. І ми маємо дбати про свою історичну пам'ять, про свою пісню. Тому 11 червня ми чекаємо від Світлани Білоножко та родини Білоножків фестиваль в пам'ять про вашого чоловіка, народного артиста України Віталія Білоножка, і фестиваль української пісні і родини. От. А їм нічого не вдасться. Нам, ми знаєте, ми дуже гоноровий народ. Нам нічого не, їм нічого не вдасться нас захопити.
якщо вже на те, то ми всі жінки піднімемо, хто лопати, хто що, ми підемо на захист себе і України. Та ви що? Та цього це бути такого не може. Нас перемогти? Ні. Ми всі можемо померти, але перемогти нас неможливо. Я навіть думки такої не допускаю, і Віталік не допускав цієї думки. Боже, збав. Ні.